Тролейбуси Рівного таки отримують системи GPS. Гроші на їх встановлення мають намір віднайти члени бюджетної комісії Рівнеради, які вже погодилися внести відповідні зміни до програми соціально-економічного розвитку міста. У листопаді Рівне заключило угоду з житомирським оператором, який допоможе встановити пристрої супутникового стеження на всьому громадському транспорті. Для нас сьогоднішнім найбільшою проблемою є дочасний з'їзд, а саме після 19-ї години, і не завжди своєчасний виїзд, тобто 6-ї години ранку на лінію. Тому ми просто змушені йти в ногу з тими, хто вже це зробив. Також бюджетна комісія хоче виділити Рівненському зоопарку 1 мільйон 600 тисяч гривень. Гроші підуть на зарплату працівникам, годування тварин та оплату енергоносіїв. Звіринець заробляє чималі кошти, але однаково четверту частину витрат змушений покривати міський бюджет. Ми є неприбутковою установою, основні доходи отримуємо в літній період року, а взимку, на жаль, не вистачає нам, щоб перезимувати тваринам на харчі. Тому звертаємося з проханням. Також комісія заслухала звіт про перевиконання бюджету за 9 місяців цього року. Доходи загального фонду виконано на 109,7%, понад план надійшло 36 мільйонів 977,1 тисячі гривень по загальному фонду. По бюджету розвитку за 9 місяців доходи виконано на 104,9%, понад план надійшло 466,2 тисячі гривень. А от питання фінансування громадських формувань охорони порядку вирішили доопрацювати. Законодавство дозволяє виділяти кошти з бюджету лише організаціям, які діють понад 2 роки. Відповідно до переліку внесли тільки тих, хто відповідав цій вимозі станом на 2015. Одначе програма діятиме протягом 5 років, тож депутати можуть переглянути список до наступного засідання бюджетної комісії. Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».